Вітаю вас, дорогі друзі. Мене звати Арсен Цимбалюк, я ведучий 24-го каналу, а також стрімів на Ютуб-каналі 24-го каналу. Зазвичай я розповідаю новини з Росії, причому в такому ключі, ну, скажімо, іронічному. Тому що, по-перше, під час війни нам усім потрібна розрядка. А по-друге, ну, а як же ще розповідати про новини з Росії? Ну ми таким чином насправді намагаємося е, зрозуміти, коли настане кінець імперії. Е, судячи з е, тих досліджень, які ми вже провели, то це станеться доволі скоро, е, що не може не радувати. От, е, ну, тобто, в мене, як і в усіх вас, є певна потреба в такій розрядці. Ми так регулярно е, цим займаємося, але сьогодні я вирішив. Провести геть інший ефір, і я вирішив е відповісти або принаймні наблизитися, наблизити себе і вас до відповідей на гострі запитання, на дуже серйозні запитання, які виникли у мене ну, ще від 24 лютого, мабуть, почали виникати від самого ранку. І е я переконаний, що у дуже і дуже багатьох людей. Збігається зі мною інтерес до відповідей саме на ці питання. Ну і, от, власне, всі ці питання ми озвучили тезово в анонсі до цього відео, ну і, власне, в назві цього відео. Отож, будемо просто зараз починати, починати говорити про те, що робити з Росією після перемоги над нею. Чи існують хороші і... Як не стати чортом? Сподіваюся, мені вдалося вас е, заінтригувати усіма тезами. Ну, а поки що, я закликаю вас ставити очні. Е, Уточнювальні запитання в чаті, тому що сьогодні буде справді багато аналітики, багато інформації, і м, я закликаю вас. Це стрім, все, що ви хочете уточнити, можливо, з чимось посперечатися, щось підтримати. Будь ласка, у нас для цього є чат. Пишіть у нього. Взагалі, вважайте, що сьогодні в нас така авторська колонка. Я буду ділитися з вами. Дум своєю думкою про ті чи інші справді питання, які вважаю наболілими. Отож я буду відповідати на запитання між блоками. У нас їх буде можливо три, можливо більше. Подивимось. Обов'язково ділитися діліться посиланням на цей стрім із друзями і знайомими, тому що я впевнений, що є люди і у вашому оточенні, які також яких також цікавлять ці запитання. Ви можете підтримати цей стрім донатом. Якщо буквально зробите пару кліків, от у нас є все це під під картинкою, під відео. Там інструкція вона доволі проста, і звісно, закликаю вас купувати мерч. За посиланням в описі цього відео. Підписуйтеся на 24, якщо ще не встигли. Ну і підписуйтеся також на мій особистий Ютуб канал. За посиланням також під цим відео. Мене так і звати, як там написано Арсен Цимбалюк. Це я. Отож, що робити з Росією після її поразки? Відповідно, після нашої з вами перемоги. Кілька тижнів тому в телевізійному ефірі 24-го каналу був Михайло Подоляк, радник глави офісу президента, і ми з ним обговорювали е, тезово п'ять, Точніше, ми з ним обговорювали п'ять тез, п'ять цілей, які він е, озвучив. Е, це цілі України щодо війни з Росією. Тобто. Це таке бачення офісу президента, бачення офісом президента того, що має зробити Україна одразу після перемоги. Ну і точніше, так там кілька пунктів до перемоги і для перемоги, і два пункти. Після от зараз, якраз таки, хочу на цьому детально зупинитися. Дивіться, перше, це звісно вигнання Росії з України. Очевидно, друге це ліквідація кримінальних анклавів у вигляді давно окупованих територій. Третє це демілітаризація Росії. Четверте це зруйнування репутації так званої імперії зла. І п'яте це перетворення Росії на ізольований табір для своїх. І от якщо вигнання Росії з України ліквідація анклавів і цього ідеотизму, який вони вісім років тому сюди завезли, то це в принципі давно зрозумілі та логічні цілі. А от. е-е-е... Äh, äh, äh... Знищення репутації імперії зла ну це теж такий знаєте, побічний приємний ефект від е, військової поразки Росії, але останні два пункти до певної міри стали чесно кажучи сюрпризом для мене. Я думаю, що для багатьох із вас також. Давайте послухаємо, що власне відповів Михайло Подоляк, коли я попросив його розшифрувати, що таке демілітаризація Росії Україною, а також перетворення Росії на так званий ізольований табір. Для своїх запускаю цей фрагмент. Давайте послухаємо. Демілітаризація. Дивіться, Росія постійно накопичувала зброю, причому дальнобійну, тобто крилаті ракети ємністю 6000 тисяч навіть кілометрів. Це дуже і дуже ризикована історія. Як з'ясувалось тому я вважаю, що ми маємо пройти через два етапи: перше. Демілітаризація на полі бою, чим сьогодні займаються Збройні Сили України і робляться дуже ефективно, використовуючи набагато більш точну і потужнішу зброю країн НАТО. Це дуже ключове. Тобто, це перший етап демілітаризації, але я б на цьому не зупинявся, тому що потрібно буде через міжнародні інституції довести, що Росія не має право тримати стільки зброї, таких то калібрів чи такої дальності. Це обов'язково, і це маємо доводити через трибунали, через юридичні процедури і позбавити Росію право використовувати цю зброю в будь-якому випадку інакше ця країна постійно буде потім в когось атакувати. Тобто, виходячи з е, історії цієї війни, яку Україна сьогодні веде проти Російської Федерації, маємо зробити всю юридичну роботу з точки зору фіксації неможливості е, отримання у Росії того виду зброї, які ми називаємо крилатими ракетами чи ракетами дальністю 100-200 кілометрів плюс. А ну це наш сусід. От бачите, це власне все, що стосується демілітаризації, розшифровне бачення демілітаризації Росії офісом президента. Ну і давайте ще послухаємо, що ж мається на увазі під перетворенням Росії на ізольований табір для своїх держава, і бажано було б щоб там на десятиріччя це був залізний занавес. Практично без комунікації і контактів це було б дуже бажано для того, щоб ми ідеологічно от всі наші ці е, історичні там якісь рефлексії закінчились вже кінцево, тобто щоб нічого нас не пов'язувало з цією державою за цей час. Самі Росії певно пройдуть у ці бунти, сформується якась інша політична модель, якась е, пройде трансформація політичної системи. Нова еліта буде, яка не буде е, тримати на ключових посадах у ці всіх е, старців. Да? Ну, практично зомбі з радянською ідеологією внутрішньою, Да? це, начебто, молоді люди, але багато з них живуть в ілюзіях 70-х, 80-х років в радянській імперії. Тому все це певно, в них трансформація пройде, і тоді вони пройдуть, якщо таке може бути, через покаяння засудження, внутрішнє, внутрішній трибунал. От всі ці злочини, які вони сьогодні коють, тоді певно почнемо про щось там говорити. Ну тому, що ми сусіди. Але я думаю, що якщо ми говоримо про Росію, то певно це не 10 років, а багато років для того, щоб вони всю цю провину свою якось ну якби там пройшли через покаяння. Дійсно. Угу. дякую, знімаєте це відео. Колеги, отож, ми з вами почули, як бачить Михайло Подоляк е демілітаризацію Росії подальшу, а також е перетворення її на е ізольований табір для своїх. І ви знаєте, е давайте, мабуть, відповімо по-чесному, відповімо на запитання: а чому це взагалі якась Україна якась е планує визначати долю. Цілої Росії. Ну, в мене є відчуття, що зараз у коментарях почнуться відповідні комент... в чаті почнуться відповідні коментарі. Давайте одразу на них відповімо. Все насправді дуже просто. По-перше, саме Україна буде державою-переможцем цієї війни. І я впевнений, ну я не те, що впевнений, ну, немає в цьому сумнівів. І я переконаний, я сподіваюся, що у вас немає в цьому також сумнівів. От е, точно так само, як після Другої світової війни, е, після перемоги держави-союзники визначали долю е, Німеччини, долю, подальшу долю, і подальшу конфігурацію того, як буде розвиватися Німеччина її політичний устрій, соціальний також устрій. Е, Точно так само і Україна стане саме тим головним арбітром, який, за яким буде останнє слово. Тому, ну і знаєте, і тим паче, що тоді було ж переможців багато. А тепер він лише один. Адже ну так Захід допомагає. Але на полі бою немає ніяких коаліцій, ніяких союзників. Все відбувається руками українців. Війна виграється руками е, українців. І, по-друге, що дуже важливо, Україна це е, жертва агресії, і е, боротьба та перемога жертви агресії саме у цьому випадку дуже символічні для історії взагалі всього людства. Тому що. Ну, це жертва неприкритого, неприхованого, відвертого, просто буквально чорного, чорного, чорного зла, от такого ну, хрестоматійного, як у книжках, як у кіно, та навіть гірше. Тому е, в світі буде доволі чіткий консенсус щодо того, е, хто має стати арбітром над цим злом, хто має визначати подальшу долю того і тих, хто і що залишиться після того, як це зло буде переможене. Ну звісно йдеться про тих, хто так чи інакше зараз причетний до цього зла, і от власне якою буде їхня доля, як до них ставитися? Сьогодні будемо багато про це говорити, тому я е, закликаю вас всіх, дорогі друзі, діліться посиланням на е, цей стрім. І е, якщо на даному етапі є вже якісь питання, то ставте їх у чаті. Ми рухаємося далі. Давайте так: ми з вами зрозуміли, що так, Україна буде грати визначальну роль. Але наскільки, взагалі, е, варто серйозно сприймати слова подоляка? Щодо у цих п'яти цілей України щодо е, Росії, це ж слова, які на початку взагалі були просто твітом. Потім е, ми, от їх розшифрували в, в телевізійному ефірі, і зараз я присвячую е, цим словам значну частину свого е, стріма на Ютубі. Ну, власне, е, ці слова на моє глибоке переконання варто сприймати виключно дуже і дуже серйозно. Тому що дивіться, Подоляк це той, саме той радник глави офісу президента, саме той та людина в структурі, яка реально озвучує е, плани влади, яка реально озвучує цілі, в тому числі і е, відносно Росії. Тобто, наприклад, Арестович Беремо вашого, нашого улюбленого пана Арестовича. І, от він то каже, що необхідно вибудовувати відносини з росіянами, з усіма росіянами так чи інакше. Або каже навпаки, з іншого боку, та там не дай Боже, щоб Навальний прийшов до влади. Та ні, на ні, ніколи не дай Бог, бо сильна Росія нам не потрібна. Вона, вона буде лише шкодити Україні, навіть якщо вона буде демократичною. А, і це, от е, такий, е, такий широкий діапазон пана Арестовича, це ж насправді не шизофренія, як е, дехто пише в соцмережах у Фейсбуках. Це насправді такий систематичний вкид крайнощів заяв, е, таких крайніх радикальних той чи інший бік, е, для того, щоб потім за допомогою сучасних технологій. Виміряти реакцію на це суспільної думки і вже від неї будувати подальшу централізовану, виважену політику. І це, до речі, насправді дуже добре. Ну, в цій ситуації ж багато людей знайдуться, які скажуть: А як це так? Це влада над нами ставить експерименти? А, ну, Насправді це не експерименти. Це, якщо хочете, це сучасна демократія. Ось саме так вона і виглядає. Дивіться. Е, ну от, Уявіть просто, що в Україні кожного дня буває, я думаю, і по кілька разів на день. Він бувають такі приховані вибори. Тому що раніше, у нас як було? У нас влада е, цікавилася думкою народу виключно перед виборами. Ну, бувало таке справді. Ну, Бувало да, соці соціологічні опитування, які не часто проводилися. що раніше, то, то менш часто, що вже ближче до нашого часу, то стало більше соціологічних різних компаній. Але все таки е у нас. Ну, якось, от в основному, перед е, загальнонародним голосуванням е, цікавилася влада думкою народу. Ну, просто щоб ці, ці вибори вигравати. А зараз, е, завдяки, по-перше, появі таких технологій е, сучасних, е, як, наприклад, збір і аналіз бікдейта великих даних. По-друге, е, у зв'язку з справді, ну, з. Трансформацією, якісною трансформацією влади. Зараз у нас, ну, от бачите, виходить так, що політики працюють із, із е, суспільною думкою 24 на 7. І це дуже добре, нехай це і е, не, не, незвично. Нам же подобається, що в дії з'явилася можливість висловлювати свої думки. Ну, от уявіть собі, що. Вам пропонують висловити свою думку набагато частіше ніж організовують там такі голосування? Ну просто е, складно оголосити е, таке голосування, ну, знаєте, в дії? Як, як, як будемо визначати долю росіян подальше? Чи, чи існують для вас хороші руски? Ну, типу, а нащо це владі зараз? Це нелогічно е, Нелогічно, здавалося б, ну, ставити таке запитання, от офіційно, а неофіційно вони якраз такі запитання ставлять щодня, і ми на них успішно відповідаємо, в тому числі своїм хейтом у коментарях, в тому числі е, своїми постами, перепостами, хештегами і так далі. Це все сучасні технології, які дуже активно збирають інформацію про те, як ми вважаємо і чого ми хочемо. Це на мою думку, це добре. Так ось. Якщо ви помітили, то взагалі Подоляк це ж іще й риторика, яка максимально близька до того, що говорить президент. І підтвердженням цьому став нещодавній заклик Зеленського позбавити всіх росіян права перебувати в Європі. Ну, зазвичай, президент у своїх заявах такий він більш ц -ц -ц центричний, так, ніж будь-хто з радників, е бо є там е яструби, є голуби, а тут якось президент ну, аж, аж е надто жорстким, ну, не надто, мабуть, а все-таки таку оцінку не буду давати. Е скажу, що точно більш яструбиним він виглядав, ніж навіть так званий Яструб е е Подоляк. тобто… Ну, хижу, просто от буквально Орел. Да? Але це все-таки те, що буде відбуватися просто зараз. Подивимося на реакцію Європейського Союзу, на реакцію взагалі Заходу. Але повернемося. Ну, да, це справді це є частиною реалізації оцих планів. Давайте, власне, до них повернемося до глобальних планів, озвучених подоляком, і головне після. Після постпереможних, так скажімо так, поствоєнних і постпереможних. Чому взагалі важливі слова, от саме Подоляка, тому що це і ще й член української делегації, який спілкувався і е, в мирних переговорах так чи інакше вони будуть е, на наших умовах, то це він наймовірніше саме він буде туди їздити і з ними спілкуватися. Тобто, це людина яка глибоко в темі, і ну до неї близька. Тож, ну от його такі. Консультативний голос він буде, буде мати е, вагу, коли будуть ухвалювати певні рішення. Тож, до чого я взагалі оцю всю е, підводку таку крупну е, роблю? До того що озвучені п'ять цілей це дуже схоже на реальні плани нашої влади. Вони можуть коригуватися залежно від суспільної думки, але це. В цілому, це те, що вони зараз задумали. Що я про них думаю? Ну, по-перше, в словах Подоляка, ми бачимо такий певний песимізм щодо російського народу е з боку його як представника офісу президента. Тобто, якщо на початку... А Вторгнення повномасштабного, якщо ви пам'ятаєте, то сам Зеленський закликав росіян виходити на вулиці, дослухатися до правди, Там давав саме інтерв'ю російським, так званим ліберальним ЗМІ. І от тепер така діяльність Зеленського повтихла, навпаки, з'явилася протидія. Таким, е, таким закликом, які були раніше з його ж власного боку. Ну і тепер ще й Подоляк виходить і каже, що от ні з росіянами взагалі розмовляти на е, державному рівні, на, між, на, наш, на рівні е, народ, народ, взагалі протипоказано. Ну, і от президенту в інтерв'ю Washington Post добиває своєю такою заявою, яка, до речі, сьогодні вже була підкріплена іще і заявою міністра Кулеби. Він до цього вже офіційно закликав як міністр закордонних справ. Тобто не лише президент в інтерв'ю десь казав, а вже прозвучала офіційна заява представника України в особі глави МЗС. Отож, давайте так. Моя думка. Насправді, в, з суспільною думкою, на яку посилається представник ОП Подоляк, так, там, там, там все дуже погано. Дуже дуже погано, але все-таки не настільки катастрофічно. Тому що я переконаний, що голодні, зубожілі без армії, без пропаганди. А, такі, який, яких зневажає весь світ, Ну, от росіяни в цьому стані вони перегризуться одне з одним, та навіть не за кілька років. Я думаю, що за кілька місяців, і а, там буде серйозна гризня за ресурси, за рештки бабла, які там поки що ще є. Ну і е, вони самі дуже швидко розвалять імперію на кілька частин. І от та. Те державне утворення, яке, центром якого буде саме Москва, то там і зараз більшість не в захваті від війни. Питання, куди засунули свої язики? Так, це питання. Але все-таки зараз, за всіма симптомами, більшість. Е Ну, людей, які там ухвалюють рішення, ну, назвемо еліт або суспільних лідерів. Ну, можна по-різному ставитися, але все-таки якось ми можемо маємо визначити да? те, що відбувається, то ну, звісно, там не популярна думка про підтримку України, але вона не популярна публічно, але вона є і вона дуже розповсюджена. Це так. Тому е, вони прекрасно розуміють, що відбувається зараз. Не всі, не всі. Я думаю, що приблизно 50% от москвичів вдупляють, що коїться. Е, ну і так само вони здогадуються, що чекає на них у майбутньому. При цьому я так я згоден у тому, що залізна завіса на багато і багато років, вона зовсім не завадить. І, е, Ну, нам, потрібно, нам потрібно передусім позбутися оцих сантиментів в стилі «ну ми же братія». І е, також вона потрібна як покарання, і також вона потрібна як профілактика на майбутнє. Е, ну от, Тому офіс президента насправді. Якщо говорити в такому розрізі вже історичному, загальному, глобальному, то я думаю, що насправді Офіс президента ще й е, намагається е, не допустити цієї легендарної, абсолютно української історичної помилки, е, яка, яку ми не раз повторювали, це те, що ми завжди занадто рано пробачали. пробачали своїх кривдників. Будемо що говорити сьогодні про прощення. Багато інформації не збирав. Зараз просто згадав, що насправді церква, от зараз, під час війни, що вона говорить про прощення, так пробачати завжди потрібно, але лише коли є покаяння. А ми, от. Судячи знову ж таки з того, що я знаю про історію України і про те, як ми вибудовували відносини зі своїми сусідами, принаймні останні попередні три століття, то ми якось дуже швидко не, не очікуючи цього розкаяння каяття, ми прощали. І от, власне, я думаю, що. Ну, це ж просто зворотній бік нашої такої національної доброти, яка є величезною нашою чеснотою, але це правда, це, це, це інший бік медалі. Ну я думаю, що щоб всілякі падли нехороші і далі не користалися цій, цим боком медалі, справді українці зараз мають вчинити як доросла нація і діяти з, виключно з холодною головою. Тому що ті е, події, ті жахливі події, які сталися в Бучі, в е, Маріуполі, в Оленівці, в Вінниці, ну, це те, що ми ніколи не забудемо, і е, жодна сатисфакція не, забуд, не, до, не допоможе цього забути. А сатисфакція буде, і вона буде абсолютно безпрецедентною і колосальною. Причому як у моральному аспекті, так і в економічному, я в цьому не маю жодних сумнівів. Але от від сантиментів і цієї ностальгії, ми маємо, маємо позбутися. Причому ми маємо, от для цього бути жорсткими не лише щодо ворога, нинішнього, нашого ворога, але і відносно себе. Я думаю, що цього не варто боятися, це просто потрібно зробити. А як то кажуть, святе місце ну, в наших серцях, то ну, воно не буває порожнім і не буде. Ми будемо давайте так більше любити сам, самих себе перед усім. От сам, саме зараз час супер нагода більше любити один одного, більше любити українців. От а при цьому. Озвучені плани плани щодо демілітаризації Росії. Я якраз таки вважаю недостатніми, тому що замало просто відібрати у них а, зброю дальнього радіусу дії і, м як сказав Подоляк, а, обмежити обсяг звичайних озброєнь. Мало е, у тій у тієї Росії центр центром якої буде Москва, або як би не називалась ця. Організація, це державне утворення після нашої перемоги, воно буде набагато менше нинішньої Росії, і при цьому воно залишатиметься правонаступником цієї Росії. Ну, коли от відбудеться оцей розпад на національні держави, на більш маленькі утворення. Я переконаний, що ані в цієї Росії, ані в жодного. Іншого утворення, там Республіка Бурятія, Республіка Чечня. В них взагалі не має бути е, Збройних сил у класичному розумінні цього слова, ані там, в якихось коаліціях, ані окремо. Тому що це взагалі має бути така, знаєте, парамілітарна організація, яка е, може патрулювати вулиці. І Охороняти кордони, ну, наприклад, від Китаю. Складнувато буде там на сході протистояти армії Китаю без ядерної зброї. Але це вже інше питання. Важливо, щоб під е, приводом Ну так нам защитіти від Китаю», Китая е, не залишили ми там бувало кілька ядерних боєголовок і кілька ракет дальної дії, які можуть. Полетіти зовсім не в, не в Китаї і не для захисту від Китаю. Але Китай, я ж кажу, це вже окрема тема тема окремої дискусії. Поки що, я стверджую, що в Конституції цієї держави усіх цих держав взагалі має бути офіційно закріплено відмову від участі в будь-яких збройних конфліктах. Тобто, фактично, це така. Японська модель, яка застосовувалася після е, Другої світової війни, власне, це те, що е, те, що зробили з Японією. Ну і власне першочергове, першочергове завдання, це позбавити Росію ядерного потенціалу. Тому що ядерний шантаж він не може, більше не може і не повинен. Залишатися елементом їхньої зовнішньої політики, і це потрібно не лише щоб убезпечити себе і своїх союзників. Ні, це потрібно іще і для того, щоб чітким і ясним тоном, зрозумілим тоном попередити тоталітарний Китай, ну що так не треба. То, от саме заради цього, потрібно не лише не просто позбавити Росію ядерного потенціалу, а взагалі його знищити російський ядерний потенціал, тобто не розподілити між там іншими ядерними державами, членами ядерного клубу, тому що тоді якраз таки Китаю частина дістанеться. а саме знищити. От, але при цьому. Для остаточної перемоги над імперією для остаточного торжества здорового глузду та добра, давайте відповімо чесно: чи достатньо оцих двох повоєнних цілей, які два тижні тому озвучив Михайло Подоляк: демілітаризація та закриття Росії залізним залізною завісою ну безумовно ні. Тому що в цьому переліку потрібно ще розширити таку умовну частину, яка стосується процесу дешантажізації Росії, тобто потрібно позбавити Росію елементів будь-яких взагалі елементів міжнародного шантажу, а це будь-які ну, головні головні інструменти міжнародного шантажу в Росії, які Звісно, ядерний шантаж, звісно, ядерна зброя, звісно, звичайна зброя, яку вони мають в необмежених кількостях. Ну, артилерія, так, наприклад. Але і що ще? Правильно, природні ресурси. Потрібно обмежити можливість того, що от залишиться від Росії цих державних утворень, потрібно обмежити їхню здатність розпоряджатися власними природними ресурсами. Тому що якщо ми зможемо, як каже Подоляк, довести в міжнародних інстанціях, що е, потрібно забрати в Росії ракети і, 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 і там артилерію, то абсолютно з тими самими і аргументами ми зможемо довести, що в Росії не можна залишати можливість вести ядерні та е, нафтові війни, і от якраз таки це вже буде. Зробити набагато легше, ніж роззброїти Росію. І, ну от, власне, зараз я е, поясню, чому. Гляну тільки в чат, подивлюся, е, яка там ситуація, ну, все-таки цікаво. Не, не, не можу е, втриматися від того, щоб не глянути туди в чат. О, Прекрасно, нас дивиться багато людей. Друзі. Е, Пишіть власні запитання щодо того, яким ви бачите. Пишіть власні запитання щодо того, якою може і має на вашу думку бути доля Росії після воєнної поразки. Після нашої перемоги. Ну і буде добре, якщо ви самі напишете своє бачення того, що робити з Росією після перемоги. Це також, от я зараз е, завершу свій аналіз, і ми перейдемо до обговорення того, що ви пишете у чаті. Бо це також важливо. У нас з вами діалог, а не монолог. І, е, Власне, нагадую вам, що ви можете підтримати цей стрім донатом, Можете також відправити посилання на цей стрім. А якщо ви вже його дивитеся, то вам цікаво, то відправте е, другові, якому теж цікавить, яко теж цікавить це питання, в якого щось там зудить щодо цієї Росії. От він сидить і думає: ну що ми будемо робити з цими, що ми будемо робити з ними. От я переконаний, що у вас є як мінімум один такий друг. Відправляйте йому, хай подивиться. Тому що, знаєте, ділити на чорне і біле і сказати хай, воно ну, простіше за все. Але от розібратися у ситуації е всі тонкощі усвідомити, то це вже така справа для дорослих. А ми, як нація, саме цим займаємося. Ми дорослішаємо. Тут і зараз. Ну, Звісно, не лише тут і зараз. Але е сподіваюся, це буде корисно. І я в цьому переконаний. Отож, Дивіться, позбавлення Росії повного контролю над нафтою та газом, тобто передача їхніх надр, принаймні значної їхньої частини, у користування міжнародною спільнотою. А як, як цього взагалі досягнути? Ну, от е, дуже просто: ядерний шантаж є, є. Позбавимо Росію ядерної зброї. Не маємо сумнівів у цьому. Так само і газовий і нафтовий шантаж існує. Існує. Це інструмент міжнародного шантажу і міжнародного тероризму. Розумієте? Тому е, це. Рішення от, позбавити Росії повного контролю, а обмежити його, це будуть рішення міжнародних інстанцій, які, власне, будуть становити таку юридичну основу. А от на практиці рештки Росії будуть у будь-якому разі хочеш, не хочеш, передавати газ і нафту під контроль цивілізованих сусідів, тому що ці сусіди з цих. Рештків Росії просто інакше не знімуть санкції. От така от правда життя. От такий от аргумент. Ем, тобто для цих от державних утворень, для того, що, е, утворень, для того, що залишиться після Росії, питання зняття санкцій це взагалі буде, ну, це ма, буде мати колосальну роль. Розумієте, без е, е, знятих санкцій вони не зможуть, хотів сказати, відновлювати власну економіку. Вони не зможуть її створювати. Ну, не може, от держава е, так чи інакше народитися. На ну хай в результаті там розпаду великої імперії. Не, можна, е, не може держава народитися і розвиватися, коли в неї ніхто нічого не інвестує. Коли в неї ніхто не купує половину з того, що вона може продати, коли їй заборонено купувати половину з того, що вона може і хоче купити, що їй треба. Це просто вірна смерть. Тому вони ось так підуть на цей крок. І це дуже важливий крок. Просто, е, ну дивіться, також е, аргумент на цю користь, е, е, що коли Європа, коли Захід, коли ми беремо під контроль е, ресурси, то таким чином, по-перше, закриваєш свою власність власну. Е, Потребу в природних ресурсах і не буде вже ніяких газових воєн, ніхто не буде замерзати. І по друге, ви позбавляєте, ви ви диктуєте умови життя оцим от пост постросійським республікам. Бо ну от інакше ви не знімете санкції. І хочеш, не хочеш, ці республіки вони будуть ставати поступово адекватними гравцями на міжнародній арені. Одним словом. Від цієї дешантажзації Росії від неї виграє взагалі весь світ, принаймні від газової і нафтової дешантажізації. Чому я кажу цивілізований світ? Тому що це будуть саме ті, хто вчасно ввів санкції проти агресора, проти м, порушника, власне правил і е, е, актора міжнародного, як це можна казати, який е, кромсає. Світ намагається кромсати цінності і правила гри. І тут, знаєте, я вже бачу це запитання, я його чую в голові. А як же Китай? Ну, по перше, а за які заслуги? Що такого видатного зробив Китай, щоб пожинати плоди цієї кривавої війни? Ну і по-друге, на Заході всі розуміють, і ми з вами розуміємо. Принаймні, якщо не розуміємо, то маємо це розуміти. Що, підсилившись, Китай буде робити тоталітарний материковий Китай, він буде робити абсолютно те саме, що робить Росія. Хай в іншій формі, але цілі будуть такі самі. Шлях буде дуже схожим. І це відбуватиметься спершу в Азії, а там же як піде. Тому uh, Україні якраз таки варто вибудовувати комунікацію з західними європейськими країнами, от на, на, на цей рахунок. Ну, і я, я знаю, що деякі, деякі люди дуже люблять досі uh, протиставляти Китай і Росії казати, що uh, от Китай він як проснеться, от він в останній гвоздь в цю Росію. От який буде молодець Китай? Так а нам що від цього взагалі Чекайте. Що нам від того, що Китай проснеться? Ні! Жодного Китаю в цих питаннях. Все тільки нам і нашим союзникам? Давайте ну, якось будемо прощатися з цими ілюзіями щодо Китаю. Цими ну я знаю, як вони народилися ці, ці ілюзії. Вони народжувалися там 10-15 років теорії змови Америка, Китай, Росія, вони значить там э, правят міром, і, і взагалі э, Америка не така крута, як ви думаєте, от Китай, а інші казали, ну Росія не така крута, як ви думаєте, а от Китай. Ну і власне давайте так: поки Китай не э, вибудує. Цивілізоване суспільство і не почне вести достойну зовнішню політику, а це буде не скоро, і це буде непросто, але це буде, то давайте ми будемо цього ворог нашого ворога, тобто наш друг. То ми не будемо сприймати оцього умовного ворога Росії як нашого друга, ми будемо сприймати їх як конкурентів, яких потрібно. В яких потрібно вигравати боротьбу. Mm. І крім цього, а що Україні завадить газ і нафта? Тому так. Я думаю, що боротьба за визначення долі однієї шостої часті світа, як вони люблять себе називати, вона не буде простою. Але при цьому багато країн. Ну, вона не буде простою, тому що багато країн будуть намагатися просто розтерзати статки, вижити максимум, підсилитися самим, а особливо можна очікувати це від таких любителів а, цього жанру, як Китай, власне, а, як Туреччина і як Сполучені Штати. Давайте за всієї поваги до допомоги останніх. Ну Ки... США Цим займаються під час будь-яких воєн, які вони здатні виграти. Ну, наприклад, там е... Ірак, Афганістан. Не думаю, що це вдалий був би приклад, але Друга світова, цілком тому е... так, це буде не просто, але в цілому світ на е... нашому боці. Резюмуючи вже питання долі Росії. Нам потрібно закладати основи вже зараз і бути максимально проактивними гравцями, тобто, як мінімум, заявляти про те, що ми плануємо проводити таку от дешантажзацію, і заявляти про її конфігурацію, про те, якою вона буде і хто її а, має проводити. Ну, от щойно, я думаю, ми відчуємо такий серйозний перелам на фронті і. Попруть ці гади е, туди звідки вони прийшли. То я думаю, що якраз таки тоді і мають з'явитися ці заяви щодо планів на майбутнє Росії. Давайте подивимося в чаті на вашу активність. Хай собі. Е, Пише Віолетта Бережна, хай собі виживають самі, якщо не розуміють, як спілкуватись з іншими народами та спільнотами, потрібно їх ізолювати та ігнорити. Ну, це власне думка, яка підтверджує правильність. Ну, на мій погляд, правильність того, що озвучував Подоляк, і того, що озвучив президент Кулеба пізніше. На мою думку, спершу зрадників своїх повичислюйте і засудіть. Не відпускайте тих, кого треба наказувати, хто здавав позиції наших військових, хто бере хабарі. Пише Ольга Отрошенко. Ви знаєте, тут я з вами згоден, і ну тільки можу додати, що воно ж не виключає одне одного. Ми часто любимо казати. Це експерти дуже люблять казати. От ну зараз влада. Ну от зараз подивіться, да, що я щойно зробив. Влада має там тоді то зробити тето. Я не думаю, що це токсично і погано для України. Я думаю, що навпаки, це корисно для влади чути думку журналістів думку суспільства, дослухатися і відповідно будувати свою політику. Але розумієте, що часто я думаю, саме на цьому будуть спекулювати е, взагалі політики, е, політичні опоненти нинішньої влади будуть казати: ну, от спочатку нам треба там, наприклад, віджати все російське майно тут в Україні, а потім її, значить, Визначати її долю. Я переконаний, що це мають бути паралельні процеси. Тобто те, про що ви говорите, і те, що я щойно озвучив щодо цих от, політичних опонентів, це все буде правда, але воно одне не виключає іншого. Після нашої перемоги, знову ж таки, Віолетта Бережна пише, що я взагалі не бачу таку державу. Вона розпадеться на різні маленькі окремі формування. Вони вже все програли. Тут ядерна зброя не допоможе, вже зараз шансів нема. Продовжую із цією темою, як мінімум, не сперечатися. Тартарія остаться в границях 1242 двісті года до окупації Орди. Цікава думка. Ми буквально в одному з нещодавніх стрімів обговорювали, що Росія якраз таки зараз перебуває десь між Великим княжеством Московським і Золотою Ордою за рівнем розвитку суспільства і за, за перспективами. Але ну, цілком ймовірно, що, що ви праві. Верт, я просто чесно, не маю в мене перед очима мапи, де я би міг би там подивитися і сказати, о, тут я згоден, а тут не згоден. Будемо дивитися після стріму на цю мапу і цікавитися. Валера Валера, Віолетта, яка перемога, очі відкриє? Валера Валера, я з вами не согласен. Тому що потеряли 30. О, він продовжує. Потеряли 30% території і втирають про якусь побіду. Ми нічого не потеряли, по-перше, ще 8 років назад ми нічого не потеряли. Якщо ви стежили за тим, що відбувається в українському суспільстві, то людей, які вважали Крим втраченим назавжди, їх було мізер. А зараз їх стало ще менше. Розумієте, ми не втрачаємо зараз, ми навпаки здобуваємо. Їжа в обмін на ядерну зброю. Ну, якщо зовсім, грубо кажучи, то десь воно, Анатолій Рябаконь, воно десь так і буде. Зняття санкцій можна фігурально, можна фігурально так про це назва, про це говорити. Так, ще є парочку фашистських заяв від, очевидно, російських ботів в Магадан збирати клюкву. Ну, так, після перемоги треба їхати в Магадан, збирати клюкву. Так, ну, так ми ж вам про це і кажемо. Вам треба їхати в Магадан і збирати клюкву після нашої перемоги. Це, ну, це факт. Що буде з країнами, яких фактично немає? Наприклад, так звані ЛДНР? Міхаїл, ну про це Подоляк сказав. Їх цих країн не буде і ще до нашої перемоги. Я точніше так подоляк сказав, що це одна із цілей приборкати ці анклави, саме деокупувати їх. Я переконаний, що це станеться до нашої перемоги. Принаймні, на момент підписання Росією капітуляції жодних ЛДНР, так званих, не буде фігурувати в жодних документах. Ну, якби вони можуть підписати капі капітуляцію, і в цю секунду припинять вони своє існування, тому що Україна вийде на е кордони. Я переконаний глибші. Ніж 24 лютого. Ну, ми стоїмо в кілометрі від Донецька. Піски обстрілюють там серйозні бойові дії, але ми ну, майже в Донецьку. Ви розумієте, що, що це означає? Вони ж не сунулися там. Вони не посунули е, українські е, е, укріпрайони. Укріп е, так, дякую. Ну, от, власне, е, власне. Як бути, коли ми все відвоюємо, ми маємо право підірвати щось на території Росії? Ілія Хижняк запитує. Це філософське запитання: підірвати на території Росії щось, ну а, а чи це треба тоді, коли ми все відвоюємо? Давайте так. Чи це ви, ви бачите в цьому таку моральну сатисфакцію для себе, що мовляв, вони нас тут підривали, тут на території України багато чого, обстрілювали нас? Е, ну, я думаю, юридичного права нам не дадуть. Це буде вважатися агрес... агресією. Е, моральне право думаю, зарано, от саме про це зарано говорити. Переходимо до наступної теми: Бувають лі хороші русські. О, тут уже зараз почнеться. Я переконаний в нашому чаті. найцікавіше. одразу можете писати, чи ви вважаєте, що хороші росіяни існують? От якраз таки русські і росіяни, зараз про це поговоримо. В чому різниця? Ну, по перше, це питання, яке дуже активно використовується нашими ворогами у спробах розділити українців, як вони це робили століттями. І чесно кажучи, я був би здивований, якби вони зараз не спекулювали на цьому питанні, не намагалися таким чином його а, використати. Але який, яка взагалі правильна відповідь на це запитання? Чи існують хороші росіяни? Ну, для того, щоб його отримати цю відповідь, нам потрібно подивитися передусім на себе в дзеркало і спитати в себе. А скільки мені рочків? Тому що якщо вам 5 і менше рочків, то так, я готовий припустити, що росіяни для вас діляться на хороших і поганих. Але якщо ви доросла людина зі сформованою психікою, то поясніть мені, будь ласка, відколи ми використовуємо такі терміни, як е, хороший і поганий, для того, щоб дати комплексну характеристику іншій людині? Тим паче. Що е, це громадянин ворожої держави, держави-агресора? Такого нема Хороший ілі Плакхой, якщо вам більше п'яти років, такого нема. Крапка. Забудьте цей стовідсотково кремлівський вкид, кремлівський наратив раз і назавжди. Uh, і от я вже не кажу про те, що слово рускій тут потрібно заміняти на uh, «хороші» не русський, а хороший росіяні. Відкинемо слово «хороший», да, р не русський, а росіяні. Тому що ми ж що, ми, ми, ми тільки з русскими воюємо? Я перепрошую: буряти, uh, чеченці, що на боці Кадирова. Я переконаний, на багатьох кухнях зараз російських сидить немало інгушей та калмиків, які підтримують цю війну. Це не те, що я закликаю от, до якихось дій щодо конкретно цих національностей. Я просто наводжу приклади того, що Росія це не только А, Так ось власне, а от що ж щодо хорошої? Як бути? Чим замінити? От, власне, тут має бути цілих два фільтри. По-перше, чи є ця людина, конкретна людина, про яку ми там говоримо, да? визначаючи її хорошість, плохость, чи є вона злочинцем? Ось саме так варто розглядати це питання. Тобто, наприклад, а, усі російські військові, це злочинці. Правильно? Правильно. Тому що вони члени терористичної організації під назвою Збройні сили Росії. Час е -е, звільнитися був. Не хочеш бути терористом, звільняйся. Час був. Отак, от, от півроку, завалісь в імені. Е -е, всі російські державні службовці туди саме, от нинішня Російська Федерація, це терористична держава. Всі, хто досі їй служить, це члени терористичної держави. Всі, хто підтримав війну проти України, агресивну терористичну війну будь-яким іншим чином. Ну, але дієвим чином, да? скажімо так. Це також. також е Злочинці, тому що вони підтримують терористичну організацію, вони закликають до вбивств, до повалення конституційного ладу іншої країни. Ну одним словом, для них покарання воно обов'язкове і воно буде. І отут настає найбільш делікатний момент: а чи є злочинцями абсолютно всі російські платники податків? Вони ж платять податки, а значить спонсорують терористичну державу. Давайте ну от абсолютно відверто, е, оці от е, такі от хльосткі заявлення «преступник, не приступник определення судьби вони поки що е, існують лише в нашому з вами в нашій з вами з вами свідомості, тому що поки Україна це єдина держава, яка визнала офіційно визнала Росію е, державою терористом. Але ми ж з вами читали книжки, читали історію, дивилися фільми, і ми знаємо, що рано чи пізно е відповідне юридичне рішення буде ухвалено у кожній країні. Абсолютно всім цивілізованим світом. Всім цивілізованим світом. Щойно вони от відчують на Заході ну, цивілізовані взагалі країни, відчують, що вони можуть зробити це без втрат для самих себе. Вони, повірте, вони визнають Росію терористом. І це буде зроблено заднім числом. Очевидно, це буде зроблено заднім числом, тому що а, буде матися на увазі саме нинішня діяльність Російської Федерації так званої. <кхід> тобто ослаблена до неможливості просто Росія а, програє війну. Там встановлюється якийсь тимчасовий уряд, ну, в Москві встановлюється тимчасовий уряд, проголошується формальний курс на відновлення відносин із Заходом. І от от тоді -то оце рішення щодо визнання країною терористом ухвалять абсолютно всі. Хоча, ну, знову ж таки, як мінімум, коли йдеться про Заднім числом, коли йдеться про те, що Росія робить зараз. Хоча я переконаний, що деякі країни зроблять це і раніше. Тож, як взагалі бути з російськими платниками податків? Посадити 140 мільйонів людей у тюрму нереально. Але перетворити місце, де вони живуть, на тюрму, на в'язницю, то цілком можливо. І, власне, саме цю ідею зараз м, взялося реалізовувати українське керівництво. Ну і е, давайте так, окрім цього, окрім там, е, залізного, залізної завіси, е, неможливості росіянам подорожувати, просто страшної кризи, оцих от е, параду суверенітетів, е, вони ж будуть ще й сплачувати дуже значну частину своїх податків, саме Україні. Контрибуції, репарації, компенсації 100%. То що ж, усі росіяни злочинці? Ну, Якщо ми говоримо з цієї перспективи, з перспективи майбутнього, коли буде повсюдне визнання Росії нинішньої терористичної організації, то. Так автоматично виходить, що нинішні російські платники податків будуть вважатися спонсорами тероризму. Не обов'язково саме таке формулювання щодо них таке формулювання буде існувати в документах. Не обов'язково, якщо воно буде існувати, то буде існувати саме у вигляді спонсорів тероризму. Можливо, будуть якісь інші формулювання, але. Весь світ буде говорити про них саме так і ставитися відповідно. Але ж при цьому очевидно, що частина з них буде звільнена від статусу злочинців. Ну або в прямому сенсі, або в лапках, залежно від того, знову ж таки, як виглядатимуть ці, як виглядатиме це визнання. І ця частина буде звільнена справедливо. Ну, наприклад, це та частина людей, які з об'єктивних причин не могли не, не могли не платити податки або сплачуючи податки, робити все, щоб Росія припинила цю війну. Наприклад, якщо людина була там українським. Агентом, давайте так. вона здала там розташування нафтобази в Білграді, спалила 10 воєнкоматів чи з криком Слава Україні вбила Путіна. Ви будете вважати його чи її терористом? І весь світ буде вважати його чи її терористом? Скоріше навпаки, героєм. Або ж діти, діти, шестилітня шестирічна дитина. Яка, наприклад, ще навіть у школу не ходить, яка, а, а, купуючи цукерки, вона ж сплачує податки. Або 16-річний 11-класник, який ненавидить Путіна, він хоче виїхати із країни, але його не пускають а, батьки. А, тому так, ну, рано чи пізно ми побачимо. Паспорти для так званих нівіновних русських, точніше росіян, росіян, але це буде все таки більше символічна акція. Бо платити репарації, контрибуції, сплачувати значну частину податків Україні це будуть абсолютно всі росіяни, абсолютно всі російські платники податків. Так чи інакше, вони будуть покарані, покарані масово росіяни. Але е, конкретно зараз це соте питання, яке не варте уваги українців. Зараз весь світ, і особливо українці, е, мають е, об'єднатися навколо вирішення проблем не росіян, навколо вирішення проблем самих українців, так проблем, е, спровокованих росіянами. Ну, це знову ж таки, це якщо говорити все про масштаби. Але коли. А мова заходить про індивідуальний особистий рівень. Ми ж не можемо не а, брати до уваги надважливий момент. От до нещодавнього часу, буквально півроку тому, майже півроку, да це не це ніщо з історичної точки зору. Це, це, це крапля в морі. То а, ще півроку тому зв'язки між народами, хочеш, не хочеш, але вони були, вони були потужними. І е, вони були настільки потужними, що і зараз хтось продовжує спілкуватися зі своїми рідними в Росії, е, або з там не знаю, з друзями, з колишніми друзями. З колишніми. Е, хтось думає про те, чи варто спілкуватися, або е, думає про те, навпаки, щоб е, припинити це спілкування, і от щоб розставити усі крапки над і в цьому питанні. Насправді нікому не потрібен вопрос, відповідь на питання: существують лі хороші руські. Насправді для кожного з нас, у якого чи в якої стосовно конкретного громадянина Росії виникло це запитання, от відповідь лежить у площині, чи є ця людина умовно хорошою, якщо вже зовсім хочеться, або там невинною. Саме для вас. От конкретно для вас. Як отримати відповідь на це запитання? Дуже м -м, довго я про це розмірковував. І от насправді е тут е настає час такого другого фільтру стосовно росіян. А, вони ж люблять е фільтраційні заходи. Ну, от, власне, будемо зараз про них говорити в такому контексті. Це фільтр адекватний. Неадекватний. Тобто, якщо він чи вона е, існує у нашій з вами справжній реальності, так? Ну, в тій реальності, в якій існує весь цивілізований світ. Е, або ж це росіянин, який живе в мірі Соловйової і Скебеєвої, або там в мірі ну, і не все так однозначно, нам не все розказують, е, що там, я там, я вне політики і так далі. То оцей критерій адекватний, неадекватний, в реальності, не в реальності, він потрібен для того, щоб ви визначили для себе, чи готові ви спілкуватися з цією людиною, з таким росіянином, чи не готові? Саме для себе, тому що немає жодних а що люди скажуть. От давайте, ми, же, ми ж дорослішуємо як нація. І кожен сам ухвалює і має ухвалювати для себе рішення, чи йому спілкуватися з дядьком а, а, з Вороніжа, який його зрадив, чи йому спілкуватися там з однокласницею, яка не виїхала після 24-го із Пітера, але там не знаю, лайкає всі відео з бавовною. То ви не маєте звітувати за таке спілкування перед іншими українцями чи, взагалі, перед кимось. Це ваше особисте рішення. Якщо людина неадекватна, ну скоріш за все, ви і самі не будете з нею спілкуватися. Якщо навпаки, ну, ну знав ж таки, в будь-якому разі, навіть якщо вона неадекватна, це ваш родич. Ну це ваша особиста справа. І точно так само ви не можете вказувати іншим українцям, а, спілкуватися їм там з, з, з папою в Білграді, і ні. Тому що це особиста справа кожного. Росіяни дуже хотіли б, щоб ми з цього приводу сварилися, але е, так не має бути і так не буде. Кожен сам буде вирішувати, що йому і їй робити. А держава своє слово вже сказала. Жодних більше сантиментів, е, таких всенародних загальнодержавних сантиментів не буде. І це я вважаю правильно. Почитаємо чат. Uh, є багато відео де наші спілкуються з росіянами. Всі, хто засвітив свої обличчя зі словами Слава Росії, похоронили себе назавжди, особливо школярі. Uh, щодо школярів, особливо складно говорити, бо це неповнолітні і вони не вважаються uh, громадянами, які відповідають за свої дії настільки ж, наскільки і дорослі. Тому це дуже делікатне запитання. Uh, а от щодо інших людей, ну, я думаю, що в колі своїх знайомих, то, мабуть, так доведеться нові зв'язки е, вибудовувати. А якщо, а, ви маєте на увазі не українців, а росіян про слава Росії? Та те ж саме. Так, там цим людям буде дуже і дуже Складно, той самий Макаревич, який виступає за Україну, вже давно не може прирівнюватися до інших росіянців, пише Сергій Корнійчук. Ну, власне, е така у вас, бачите, думка. Дякую вам за те, що ви її висловлюєте. Думаю, що з історичної точки зору саме так і буде. Якщо е цікавить моя думка з цього приводу, то я, мабуть, я з вами згоден. Так. Е Дуже давно ага, тут про Палестину почалися історії. Це треба показувати на рус ТВ. Соловйов нервно курить, пише Дарт Хов. Не знаю, в якому саме контексті ви порівнюєте мене з Соловйовим, тому не знаю, як ставитися до цього порівняння, але принаймні дякую вам за коментар. Не варто недооцінювати ворога, пише Андрій Володимирович. Війна затягнеться. Нам потрібно зміцнювати державу, співпрацювати з союзниками і до перемоги. А після нашої перемоги Росії похитнеться абсолютно з вами згоден. Не будемо недооцінювати, але і не будемо затягувати момент. Розумієте, нам потрібно не втратити момент для того, щоб здобути більше впливу у світі. Бо я вважаю, що Україна має здобувати дедалі, дедалі більше. Більше впливу ставати серйозною державою, будучи адекватним, справедливим гравцем на міжнародній арені, вибудовуючи, будуючи новий світ від нас, справді дуже і дуже багато чого залежить. Рухаємося далі. Третє, мабуть, найбільш таке інтригуюче питання, яке я анонсував: як не стати чортом? От, мабуть, насправді це найскладніше все таки частина нашої з вами розмови, тому що під час, власне, що я маю на увазі, під час стати чортом, маю на увазі, як під час боротьби зі злом не пустити це зло в себе. Адже воно дуже підступне і воно робить усе, щоб саме так з нами і сталося. Як не стати маніяком, який любить насильство, як не стати фашистом, як не стати створінням, яке ненавидить всіх і вся? Насправді. Ці питання актуальні під час абсолютно кожної війни. Але це перша в історії настільки масштабна війна, до якої так чи інакше залучена така кількість людей з освітою, людей, які здатні рефлексувати, аналізувати як зовнішні події, так і внутрішні. І це перша війна, де е, стільки людей мають аж стільки інформації. Розумієте? І, і також це перша війна. В якій так багато маніпуляцій, в тому числі і психологічних маніпуляцій. Тож, нашу з вами долю випало бути першопрохідцями у такій справі, і, ну розумієте, це, це не просто, це не просто, але ми маємо звідти звідси вийти достойними і зробити цей світ кращими. Мені пишуть, що вже е, затягується наша розмова. Ми зараз буквально, це мені пишуть мої колеги. Е, буквально зараз, я думаю, що за 10 хвилин ми з вами завершимо. Е, отож, ми маємо розкрити третє питання до кінця. Воно найкоротше, але воно найскладніше. Поїхали. Е, значить, Першопрохідці. Так, ми з вами домовилися, що ми першопрохідці, і це очевидний факт. Е, ми маємо зробити і себе, і навколишній світ набагато а, кращими після цієї е, війни, і це треба робити вже зараз. Тож я переконаний, що м, рано чи пізно за ці шість місяців, майже шість місяців, у кожного з вас виникали запитання: чи нормально ненавидіти під час війни, чи нормально дивитися відео, на якому гинуть інші люди, хай навіть вороги, е, чи нормально ненавидіти? Цивільних представників держави-агресора чи нормально отримувати насолоду від перегляду тих відео, які я згадав, усі ці питання вони стосуються насправді двох аспектів. По-перше, це психіка, а по-друге, це мораль, точніше, наві... мабуть, так, психологія і мораль. Ну, от щось, щось на рівні психіки і психології, на суміжжі цих двох наук. Ну і по друге. Мораль. І от Якщо коли йдеться про психологію, наприклад, то у нас є психологи, є конкретні фахівці, то е, фахівці ви моралі просто не існує. Але давайте згадаємо на щоб вирішити це питання, на чому ґрунтується взагалі суспільна мораль у такій чудовій країні, як Україна. Так само, як і в багатьох інших країнах, вона е, впродовж багатьох століть ґрунтувалася будувалася на релігійних канонах. Тобто Ну, ви можете не бути вірянином, але коли йдеться про норми суспільної моралі, то ви майже завжди стоїте на тих самих позиціях, що і люди, які є вірянами. Тож, щоб наблизитися, так би мовити, до істини, я проаналізував коментарі з цього приводу доволі широкого спектру фахівців: від психологів до політиків, від священників до публіцистів. Ну і почнемо. Відповідати на ці запитання, або, хоча б, наближатися до відповідей на ці запитання, із питання ненависті. Нагадую, що ви можете ставити запитання, розповідати про своє ставлення до тих чи інших аспектів, які ми сьогодні обговоримо. Якщо буде ще трошки часу, ми, ми обговоримо це в чаті. Я озвучу ці питання. Якщо не буде, то ви зможете принаймні поспілкуватися ще й між собою. Отож, ненависть. Під час війни церква, яка має стояти на захисті е, норм суспільної моралі, говорить про ненависть так, що е, я буду узагальнювати вже: що ненавидіти погано, але якщо ти ненавидиш ворога, який прийшов у твій дім, аби тебе вбити, е, забрати твою землю, забрати твоє, то тоді ненавидіти це нормально. А, це непогано, точніше, давайте так скажемо. А непогано значить, як мінімум нормально. Церква не культивує, вона не вживає там, таких термінів і не натякає на те, що це може бути добре, але е, ну, те, що це нормально, то це факт з точки зору церкви. Е, бо, е, ну, мовляв, твій ворог він оголосив війну не лише тобі, але й Господу Богу. Який казав не обий. Ем, ну і, власне, ти ненавидиш ворогів Бога, і це нормально. І от е, коли об'єктом твоєї ненависті стають не лише ті, хто прийшов до тебе зі зброєю, а й ті, хто, можливо, асоціюється в тебе з е, озброєними ворогами, да, з е, окупантами, але насправді хто не є твоїми ворогами, тобто, ну, наприклад, знову ж таки, російські діти. От вони просто народилися в Росії. Тобто, умовно кажучи, як відповідає на це питання церква, вони, от цей церковний воєнний стан, скажімо так, то вони його не розповсюджують на, на такі категорії людей. Тобто, вони там, ці російські діти, вони просто зараз тобі не погрожують, якщо вони, звісно, не... Просто зараз не, не мають зброї в руках і не служать там десь в, в, в юнармії на фронті. А, да, то вони не, не погрожують, вони не загрожують твоєму житті, життю. А, тому, ну, типу, будь так добрий, припини і покайся. А, власне, такою є відповідь узагальнена відповідь церква знов ж таки з, от, з тих матеріалів, які мені вдалося дослідити, готуючись до цього е, масштабного стріму нашого з вами. Ну і мене, от ця відповідь насправді мене і мою суспільну мораль, те, як я її сприймаю, то вона влаштовує. Але тут виникає більш гостре запитання: а як же цивільні росіяни, які бажають українцям смерті, і, наприклад, постять відео, де підігрівають ненависть до українців, тим самим а, морально допомагаючи російським солдатам нас знищувати? От з урахуванням того, наскільки важливо на цій війні, наскільки важлива а, інформаційна складова. То вони чи не більші вороги, але з точки зору права вони не вороги, а злочинці, які посягають на публічно посягають на життя і здоров'я людей, закликають до тероризму. Тобто для них найвищим покаранням є не фізичне знищення, а позбавлення волі на тривалий термін. З точки зору церкви вони не становлять прямої загрози життю та здоров'ю людей, з точки зору правил ведення війни, вони не є законною ціллю для військових, для наших військових. Тобто ворогами у повноцінному розумінні вони не вважаються. Але ну, в такому разі, що ж з ними робити, як власне відновити справедливість? Ну, принаймні для самого себе. Щоб просто дивитися на них і не відповідати ненавистю на ненависть? Словом на слово. Ну словом на слово, це мабуть загнув. Та тут якраз таки так питання не стоїть для жодного українця. А, але от щодо, ну, ми говоримо про ненависть, то невдячна річ, насправді щось радити в цьому питанні, бо у всіх різна історія війни, у всіх різна історія відносин з росіянами. Але я можу розповісти, який вихід я знайшов для себе. Е, ну, дивіться, ненавидіти їх. Це оцих, от ну, моральних ворогів, тобто неозброєних е, умовних. То ненавидіти їх, це означає варитися у власній ненависті, тому що ну нас із ними розділяє. Лінія фронту, дві лінії солдат наших і ворожих. Е, тому ну, ну ми не можемо з, цього, з ними е, нічого зробити за перебріковими зазамбірованими. Не можемо. Ну і власне і закон, в рамках якого існує Україна і цивілізований світ, то він не дозволяє. Як би це не звучало? Е, тож, оця ненависть, вона переходить. У стан безпорадності. енергії багато, потяг дуже сильний, але реалізувати це ніяк неможливо. Тому, врешті-решт, це такий, це знаєте, це удар по нашій власній психіці. І от і церква при цьому, і церква, і психологи кажуть, що ненависть має виходити, її не можна концентрувати в собі. Тому що робити цю ненависть. Сублімувати в якусь конкретну справу, ну там спрямувати на дію, конкретну дію знову ж таки. Щодо мене, от у мене традиційні стріми це бачите, знущання з абсурдності і ідіотизму росіян. І я думаю, що не ну не лише для мене, я бачу, що ви пишете в коментарях там під відео на на ютуб каналі 24-го, це розрив, і це такі знаєте, я відчуваю своїх е, в цьому плані побратимів серед наших підписників, коли ви починаєте розмачувати їх просто з, з за допомогою такого гумору, який я по телевізору і в інтернеті не часто е, маю насолоду бачити і чути. Але ну загалом. А все таки, навіть якщо абстрагуватися від того, яке рішення я знайшов для себе, оце от розносити росіян е, то все одно в будь-якому разі я переконаний, що і для вас найкращим варіантом щодо цивільних росіян це замінити, це замінити ненависть до них на зневагу і мучити падлюк, от на інформаційному фронті. От саме, от знаєте, от з такої точки зору, зневажати їх, показувати, доводити їм світові і нагадувати собі, що це зомбі, які існують у паралельній, хоча дуже і дуже тимчасовій реальності. Ну або ж тр трансформувати свою ненависть до них у кхе, ненависть до російських солдатів, і тут уже. Знову ж таки, безліч варіантів можна донатити на ЗСУ, інформаційна боротьба на Заході е, для збільшення обсягів і пришвидшення обсягів поставки е, зброї. Та й, власне, ну, є варіант піти і захищати свою землю е, власноруч. гнати ворога е, до кордонів. От тому ну, є варіанти, да? головна генеральна порада. Від усіх е, проаналізованих і від мене, який до них долучається, це е, переводити оцей внутрішній стан у конкретну дію в межах, звісно, закону якому е, який існує, якого ми дотримуємось, ну і звісно, ще на під час війни існує така цікава річ, як дегуманізація ворога. Це от позбавлення на словах, або там, наприклад, в мемах, позбавлення ворога людських рис, аби е, твоя власна країна швидше об'єдналася і перемагала у війні. Мовляв, ми ж не з людьми воюємо, а з орками, з ордою, е, то таким чином на фронті, по перше, легше вбивати, а е, в тилу ну, легше пере? Переживати звістки про те, що ну, там, люди гинуть, люди умірають. Ну, є ж такі люди, яким це складно сприймати, да? будь-які люди. Е, ну, але так чи інакше, ми вимушені е, цю інформацію отримувати. Ми е, да ми власне, ну і хто хтось, е, хто озброєний, вимушений їх вбивати, цих ворогів. І ну, це робиться виключно для того, щоб вижити самим, щоб захистити свою землю. Е, тобто, з точки зору психології, оця дегуманізація, про яку я говорю. Позбавлення на словах а, ворога а на словах або в думках а, ворога людських рис. Це з точки зору психології так легше переживати от зазвичай тяжкі для психіки звістки про там руйнування техніки, загибель людей. Тому що, ну от, наприклад, коли ви говорите про те, що не групу людей вбили на фронті, а ліквідували з біговицького орків за допомогою бавовни, відправили їх на концерт Кобзона. Ну, так же легше сприймати ці новини, правда? А, і це також інструмент інформаційної боротьби. Я думаю, що більшість з вас також цим користується. Ну, і, наприклад, знову ж таки, коли ви перепощуєте відео з ліквідацією скупчення російських солдатів, це, ну, це власне також частина. Інформаційної війни, а також частина цієї дегуманізації під час війни, якщо вам допомагає це вивільнити власну енергію, на якийсь час зменшити рівень ненависті у своїй свідомості, у своїй підсвідомості, у своєму серці. Якщо вам стає від цього краще, то продовжуйте в цьому ж руслі. Якщо ви переймаєтеся щодо того, аби не стати маньяком, якому подобається дивитися такі відео, то тут теж не поспішайте себе сварити, тому що от ще однією причиною перегляду таких відео є проста цікавість. Людська цікавість, от людська природа, вона така, що явище смерть воно завжди викликає інтерес людей. Цього вчать на там, на першому курсі будь-якого факультету журналістики. Така людська природа, це не добре і погано, я думаю, ну, ну це факт. Але якщо з іншого боку, ви розумієте, що ви надто багато дивитесь таких відео, чи що взагалі це заняття для вас, ну це ну, перебір. Да? То теж не не приймайтеся, це не ваш обов'язок ненавидіти чи радіти е, чийсь ліквідації або смерть, або загибелі. Загалом дегуманізація ворога це річ, яка діє лише під час війни. Особливо активно вона діє під час такого потужного інформаційного протиборства, як у нас зараз. Але вона має бути припинена рівно в той день, розумієте, коли війна сама припиниться, коли ми переможемо, коли ми вийдемо на цю фінішну пряму повного встановлення справедливості. Ми вже бачитимемо, що «О, так, все тепер буде все так, як треба. А, бо, ну очевидно, для встановлення справедливості потрібно дуже дуже багато часу. Але ми, коли ми будемо бачити цю перспективу, коли ми станемо на цей ґрунт, а, то дегуманізація має зникнути. Тобто розумієте, дегуманізація це, по-перше, розрядка, по-друге, наближення моменту, коли ворог а, припинить загрожувати нашому ж існуванню а, і, на а, і, ну, а, загрожувати. Просто перебуваючи на нашій землі, то якщо керуватися, якщо керуватися цією логікою, то перегляд та публікація таких відео з точки зору навіть церкви також не має бути гріхом. При цьому ненависть заради ненависті там вважають неправильним, і засуджують. Так, да, засуджують. Чи не засуджують ні судді ближнього свого, Не знаю, чи церква. Ну, принаймні, в класичному в розумінні для нас і з вами, то коротше не підтримують. Отож, будемо фіналізувати. <кій> Культивувати ненависть заради ненависті не варто, бо тоді це будуть, ну і, і, і це не підтримує ніхто, ні психологі, ні церква, і це будуть для вас самих тортури. Розумієте, ви страждатимете, а потім згодом може і справді перетворитися на чорта. Якщо говорити про крайності. Які завжди в кожній країні мають місце. Ну, от, наприклад, а тим паче, коли е е е країна воює, а тим паче, коли на неї напали якісь котеняки, то щодо таких крайночів, як, наприклад, знищити націю. Ну, от, по-перше, знову ж таки, ми ж з вами воюємо не з нацією. Е такої нації, як росіяни, не існує. Росіяни це громадянство. А їхня оця от недолуга, е моральна, недолу нед моральна недолугість це все-таки наслідок ж, ну, не, не, не того, як вони народилися. Це соціум, це про виховання, а, яке при цьому передається безумовно із покоління в покоління, поки що, на жаль, саме отаке недолуге. Тому, звісно, ну ми не можемо в душі навіть у душі опускатися до їхнього рівня і ставати фашистами, які прагнуть знищувати, прагнуть і закликають знищувати е, якусь конкретну націю. Бо, по-перше, ми тоді ну, перетворимося на чортів. А по-друге, якраз таки росіяни досягнуть своєї мети. І е, будуть в тому, що Україні українці це які-то там фашисти, тому не будемо давати їм навіть такої змоги. Хоча я знаєте, я переконаний це кажу про всяк випадок. Бо я е, спостерігаю, от е, якщо говорити не на рівні індивідуальному, а на такому загально національному, що все-таки оцей їхній наратив дев'ятирічної давності він навпаки став щепленням е, від фашизму. Е, для українців ще набагато десятиліть. Е, може, назавжди. Тому що коли ти воюєш із такими маніяками, ну, з одного боку, коли ти з ними воюєш, е, ну, складно залишатися нацією е, леді та джентльменів. Але я вас вітаю, дорогі друзі, нам це вдається. І нехай вдається і далі. От, е, ну, Але так, да, це. Трошки складно. Я переконан. При цьому я переконаний, що ми з цим впораємось. Ну що ж, якщо ну ви бачите, дуже багато аспектів історичний, політичний, релігійний, який там психологічний, військовий, тому давати однозначні відповіді було складновато і, зрештою, в кожної відповіді свої. Але що я точно розумію, це те, що розбіжності у цих відповідях не мають ставати між нами, між українцями. Ми маємо берегти себе і поважати ці розбіжності. От саме тоді ми станемо найпотужнішими у світі. А чому би і ні? А, так. І давайте згадаємо на сам кінець на останок про одну а вкрай важливу річ. Ми, українці, традиційно, от е, історично, це один із найбільш добрих і миролюбних народів, які тільки існували, і існують, і будуть існувати на цій планеті. І ми хочемо такими залишитися назавжди. Ми не маємо дозволити оцим загарбникам, довбаним довести нас до стану травмованої нації. Як би вони не старалися, а вони дуже стараються. Тому а, от ми маємо тримати в голові і в пам'ятати, що у справжній день перемоги, от не 9 травня. Хоча хто і знає, може і 9 травня у нас буде день перемоги, ну сподіваюся, раніше. То у цей день перемоги над Росією ми а, маємо стати не гірші, тому що на нас напали погані росіяни, і ми тепер будемо, можемо бути гіршими. Ні, ми маємо стати ще кращі. Ми не маємо пускати зло у своє серце. І якби знаєте, це загально не звучало, ну давайте відверто. Час від часу тримати оцей, оцю ноту це потрібно кожному з нас. Бо, ну, Багато чинників, багато факторів складно під час війни. Просто дуже складно. Але ми. Тримаємося, і я сподіваюся, що ми протримаємося до перемоги. Та я в цьому впевнений. І це насправді це ще й добре, що нам складно, тому що легко зараз, от е вирішувати чорне-біле, там е максимум червоне, то це росіянам легко. А ми рефлексуємо, ми відчуваємо, ми думаємо, ми знаходимо відповіді на запитання, і це топ. це робить нас кращими, ніж ми були, і кращими, ніж дехто. Тому щоразу, коли зло підступає, женіть його від себе, ми, да, ми маємо залишатися прекрасним народом, величним народом українців, які е, зараз розбудовуються, розбудовувати свою країну і розбудовувати свою особистість, кожен із нас. Слава Україні, слава героям, слава захисникам України, е, слава захисникам України. Бережіть себе. Донатьте на ЗСУ на Збройні Сили України і до зустрічі! Сподіваюся, що сьогоднішній ефір був для вас корисним. Для мене був точно корисним. Я для себе багато чого зрозумів. Діліться ним із а, друзями, із колегами, із знайомими, і бережіть один одного. До зустрічі!